Всім привіт! Сьогодні готую просту і дуже смачну закуску, яка сподобається всім на святковому столі. Для початку з яєць нам треба посмажити млинці. З кожного яйця буде окремий один млинець. Сковорідка у мене діаметром 26 см. Яйце посолили і трохи підбиваємо виделкою. Чим менше пухирців повітря, тим краще. Розподіляємо на сковорідці і підсмажимо млинець. Як тільки він зверху перестане блищати і рівномірно підсмажиться, перекладаємо його в окрему тарілку. Для одного рулета знадобиться два таких млинця. Використовувати буду також ще у мене тут домашній паштет із курячої печінки. Ви можете використати любий покупний, який вам подобається. Розподіляємо його тоненьким шаром по одному з млинців, доходячи до краю. На другий млинець викладаємо вершковий сир. Я беру пів пачки, це десь приблизно 50 грамів, 50-60 грамів. Бачите, не доходжу трошки до краю млинця з одної сторони. Один млинець кладу на одну третину на інший. І максимально туго закручую це все в рулет. Спочатку йде печінковий, а потім піде вершковий. Потім потрібно нарізати, можна просто викласти на тарілку, як вам хочеться, а можна зверху натягнути шпажку, або, як у мене, я ще порізала огірочок і вставила з огірочком на шпажку. Це дуже смачно і просто. Обов'язково спробуйте. А з вами, друзі, як завжди, був Кекс. Ставте свої пальці догори. До нових зустрічей, па-па!